Шановні колеги, я дуже радий бачити Марину Миколаївну і дуже радий бачити її здраві і бажаю, щоб так і далі і було. Но сьогодні, ви знаєте, все-таки не я думаю, що буду починати нашу лекцію сумісну. Трошки раніше, коли ми зустрічалися з Сергієм Валерійовичем, я завжди, знаєте, так думаючи, що у нас все-таки помаранчева зона, у них червона, і питав, ну як там? А зараз я так думаю, що ми трошки помінялися, і сподіваюся, що в них вже помаранчева, а у нас все-таки червона. І тому я хочу спитати Сергія Валерійовича, чи дійсно у вас там полегше, чи може трошечки змінюють показники на зниження, як там у Франківську? Доброго дня, вельмишановні пані та панове, вельмишановна Марина Миколаївна, Дмитро Васильовичу. Дійсно, ви знаєте, ми вже почали дивитися з оптимізмом в майбутнє, тому що набагато стало легше. Я тішуся, що менша кількість пацієнтів, менша кількість, відповідно, і смертельних випадків у наслідок цього вже мутованого штаму SARS-CoV-2. І буквально навіть вчора на відомій медичній платформі Medscape теж прослухав оптимістичну дискусію американських епідеміологів, які сказали, що орієнтовно з 2022 року SARS-CoV-2, інфекція спричинена SARS-CoV-2, тобто COVID-19, уже перейде у ранг сезонних інфекцій. Сприятиме цьому, звичайно, певна частка людей, які перехворіли, сприятиме цьому все ж таки імунізація населення і сприятиме цьому також масковий режим. І от, власне, якщо говорити про хвилі коронавірусної хвороби, але уже не з епідеміологічної точки зору, а з точки зору організаторів охорони здоров'я, то на нинішній день американські експерти розглядають 4 основні хвилі. Перша хвиля, в якій ми зараз перебуваємо, це нагальна смертність і захворюваність у наслідок коронавірусної хвороби. На жаль, нам з вами добре відомо, що більше як 4,7 мільйони населення нашої планети загинули, і причиною цьому була коронавірусна хвороба. Далі, поряд із першою хвилею, реалізується друга хвиля. Це вплив обмежених ресурсів на ургентні нековідні стани. Насамперед, це торкається тих пацієнтів, які хворіють на ті чи інші серцево-судинні захворювання. Паралельно починає на нинішній день розвиватися третя хвиля. Це вплив припиненого догляду на хронічні захворювання. Значна частка пацієнтів із серцевою недостатністю, з декомпенсованою серцевою недостатністю. Значна частка онкологічних пацієнтів, які, на жаль, в силу обмеження доступу до спеціалізованої допомоги, не отримують її вчасно і адекватно. Ну і нарешті, практично поряд з першою хвилею стартувала і четверта, це психічні травми, унаслідок втрати рідних, унаслідок втрати сім'ї. До речі, буквально теж нещодавно на платформі Medscape було опубліковане цікаве дослідження, опитування серед американських лікарів, які, на жаль, втратили своїх батьків або інших рідних сім'ї при коронавірусній хворобі. І, власне, саме і ця психічна травма, і феномен вигорання на роботі, постійна робота у екстремальних умовах обумовить і вигоряння, обумовить і різноманітні ментальні хвороби, які в свою чергу теж можуть бути наслідком перенесеного COVID-19 і бути структурним елементом постковідного синдрому. Якщо ж повертатися до впливу пандемії COVID-19 на серцево-судинні захворювання, нам з вами добре відомо, що з одного боку наявність ішемічної хвороби серця, наявність артеріальної гіпертензії, наявність певного роду аритмії, зокрема фібриляції передсердя, наявність серцевої недостатності, більший ризик до важчого перебігу коронавірусної хвороби, більший ризик, на жаль, смертельних випадків. Проте, з іншої сторони, в період пандемії COVID-19, це дані світової статистики, порівняно з аналогічним періодом 2019 року, значно зросла смертність унаслідок
ішемічної хвороби серця та артеріальної гіпертензії. І причиною цьому є не так боязнь пацієнтів звертатися до своїх лікарів, як все ж таки обмежений доступ до ресурсів, в тому числі діагностичних ресурсів. Ще одне дослідження показало, що в березні і квітні 2020 року порівняно із 2019 роком, це величезне світове дослідження, в усьому світі, відповідно, в березні на 42, а в квітні на 64% зменшилось проведення діагностичних процедур. Йдеться мова навіть не про складні діагностичні кардіологічні процедури, такі як стрес-тести, як через стравохідна ехокардіографія, як інвазивна чи комп'ютерна коронароангіографія, але навіть банальне електрокардіографічне обстеження. Причому це зниження і обмеження доступу до діагностичних процедур відмічається насамперед в країнах низької економіки. І буквально місяць тому було опубліковане величезне результати величезного когорського данського національного дослідження, яке в черговий раз показало, що, на жаль, в умовах пандемії COVID-19 значно зросла смертність унаслідок серцево-судинних захворювань. Вельмишановний Дмитре Васильовичу, скажіть, будь ласка, на нинішній день існують різноманітні підходи. Ми всі з вами, з лікарями пережили, що одні препарати застосовувались для лікування коронавірусної хвороби, і вони ж відійшли, окремі залишаються і далі. Проте, якщо говорити про лікування серцево-судинних захворювань і, власне, артеріальної гіпертензії – в умовах пандемії COVID-19, чи є якісь особливі підходи стосовно впливу на виживання таких пацієнтів? Дякую, Сергій Валерійович. Ну, я почну з того, що все-таки ми повинні пам'ятати, що ми не лікуємо тільки хворобу, ми не лікуємо COVID-19, ми не лікуємо гіпертензію, ми не лікуємо ішемічну хворобу, ми повинні лікувати наших з вами пацієнтів з усіма їх факторами ризику, з усіма їх супутніми захворюваннями. Якщо казати про COVID-19 пандемію, то я не думаю, що я щось кардинально нове зможу сказати. Я хочу тільки наголосити на тому, що якщо наші пацієнти захворіли ковідом і приймають препарати, і мова йде в першу чергу про інгібітори RAS-систем, то вони повинні продовжувати прийом цих препаратів. Але не можна застосовувати інгібітори RAS, інгібітори АПФ тільки для лікування ковідної інфекції. Ну, ви пам'ятаєте оці метааналізи і інформацію з Китаю, з Італії, з Сполучених Штатів Америки про коморбідні стани, які супроводжували пацієнтів, які захворіли COVID-19. І там на першому місці була все-таки артеріальна гіпертензія. Тому, лікуючи інфекцію, ми не повинні допускати доводити до того, що ми забуваємо супутні захворювання, і потім стається лихо, навіть коли наші пацієнти одужують від інфекції. А артеріальна гіпертензія і наші пацієнти, ну подивіться, будь ласка, наші пацієнти, да? Вживання алкоголю майже 14 літрів на рік на людину. Да? Палить кожен третій майже. Цукровий діабет – це 3% дорослого населення. Майже кожен третій – це ожиріння різного ступеня. Половина дорослого населення – це надлишкова вага. Діслепідемія – кожен третій. Ішемічна хвороба – кожен третій. Ну і артеріальна гіпертензія – 42%. Тобто, ну, не дуже радужні показники, і вони вказують, що ми все-таки не дуже здорова нація. Ну, про артеріальну гіпертензію. Ми повинні пам'ятати, що це не просто підвищений тиск і все. Це одна з головних факторів ризику більшості серцево-судинних ускладнень. Подивіться, будь ласка. Артеріальна гіпертензія – це причина майже 13% усіх смертей у світі. Щороку від артеріальної гіпертензії помирає 7,5 мільйонів людей.
І оце правило, яке я вже багато разів повторював, але воно дійсно так і є. Кожне підвищення тиску систолічного на 20, діастолічного на 10 мм, кожне підвищення – це подвоєння ризику кардіоваскулярної смерті. Тому, коли ми починаємо лікувати нашого хворого з артеріальною гіпертензією, ми повинні пам'ятати і все-таки підбирати ліки, які можуть впливати і як органопротектори, і можуть застосовуватись для лікування коморбідних станів. Ми повинні обов'язково розповідати пацієнту, що якщо він хоче зменшити кількість ліків, або, як кажуть, меншою кров'ю добитися того, щоб нормалізувати тиск, він повинен модифікувати, змінювати своє життя. Але ми завжди кажемо про те, що треба знизити цей тиск. Але на цьому дуже часто ставиться крапка. І давайте подивимося, що дійсно зниження тиску – це дуже важливий компонент. Результати метааналізу, вдумайтесь, 123 досліджень, більше ніж 600 тисяч пацієнтів, показали, що зниження систолічного тиску всього на 10 мм, діастолічного всього на 5, це асоціюється з зниженням головних кардіоваскулярних подій 20%, зниження смерті від усіх причин до 15%, інсультів до 35% в мінус, коронарних подій 20% і серцевої недостатності 40%. Всього зниження на 10,5%. А чи є різниця, як лікувати оцю гіпертензію? Ви знаєте, останні рекомендації нам дають все-таки такий позив, що треба починати комбіноване лікування. І на першому плані стоїть інгібітор РАС в комбінації з антагоністами кальцію або тіазідними діуретиками. Але все-таки давайте подивимось. Трошки менша кількість досліджень, 55 метааналіз, майже 200 тисяч пацієнтів, і всі ці цифри кажуть, що практично всі препарати, які ми застосовуємо як протигіпертензивні, вони дають результат, вони знижують досить добре і впливають на прогноз. Тому все-таки зниження артеріального тиску як факт дуже важливий компонент в лікуванні хворого на артеріальну гіпертензію. Через зниження артеріального тиску ми можемо покращити прогноз, знизити частоту кардіоваскулярних подій і, зокрема, інсультів. Але все-таки ми повинні не забувати, що артеріальна гіпертензія – це той факт, який б'є по багатій кількості наших органів і дає дуже багато уражень. Тому, коли ми вибираємо лікування, ми повинні це враховувати. Тобто, як впливає, як органопротекція. І мій любимий клас препаратів, інгібітори АПФ, це дійсно має один із найширших спектрів показу. Він дійсно може покращувати прогноз багатьом пацієнтів. І оце покращення прогнозу, воно є так званим класовим ефектом. Інгібітори АПФ у хворих з артеріальною гіпертензією, вони рекомендовані не тільки, коли вже є якісь коморбідні захворювання, наприклад, ішемічна хвороба, перенесений інфаркт, інсульт, серцева недостатність. Вони показані і, що головне, найефективні у субклінічних стадіях, тобто коли є ще гіпертрофія тільки або мікроальбумінрія, початкові прояви ураження органів мишені. Ну і при таких коморбідних станах, як цукровий діабет, метаболічний синдром. І дійсно, цей клас препаратів дуже впливовий, розраховуючи на покращення кардіоваскулярного прогнозу. Метааналіз 7 рандомізованих досліджень, ви їх бачите, дає дійсно інформацію про те, що інгібітори ЕПФ дуже
добре впливають на кардіоваскулярний прогноз у наших пацієнтів. Але навіть серед цієї групи вони не однорідні. Ми повинні враховувати, як ці препарати працюють на тканинному рівні і, зокрема, на судині. І я хочу знову повернутися до перендобрилу. Подивіться, будь ласка, ми пам'ятаємо, що є дві RAS-системи – циркулююча і тканинна. Так цей препарат, крім того, що на 57% знижує активність циркулюючої RAS, він ще краще працює на тканинному рівні. Він зменшує рівень тканинного АПФ на 70%. Це виникає за рахунок так званої тканинної афінності, тобто спроможності препарату проникати скрізь мембрани до субклітинного простору. І тут перендобрил дійсно лідер. І за рахунок оцього, цієї спроможності тканинної афінності і липофільності, він ще може впливати позитивно на вуглеводний, на ліпідний обмін і, як я вже казав, працювати на ремоделювання лівого шлуночка. Я хочу нагадати вам результати дуже добре відомого вам дослідження Європа, тільки підкреслюю, що подивіться, будь ласка, перендобрил приєднувся до нормального, повноцінного, стандартного лікування. Дезагреганти, бета-блокатори, статини приймали більше ніж 50% усіх хворих, антагоністи кальцію 38. Так от, приєднання цього препарату до нормального лікування призводило до того, що покращилась первинна кінцева точка, а це кардіоваскулярна смерть, виникнення нефатального інфаркту і успішна реанімація на 20%. І результати цього дослідження розширили показання до застосування перендобрилу взагалі при стабільній формі ішемічної хвороби серця. Ну, кардіоваскулярний протекторний ефект перендобрилу вам дуже добре відомий. Це було підтверджено результатами таких досліджень, як Advance, Europa, Progress. Він впливає дуже позитивно на кардіоваскулярні ці ускладнення. Але найголовніше те, що цей кардіоваскулярний протекторний ефект починається ще до того, як нам вдалося понизити артеріальний тиск. Тобто артеріальний тиск не знизився, а протекторний ефект уже починає працювати. Ефектів. Ми більше все-таки приділяємо уваги на тканинному рівні, тобто міокард, як працює на серце. Але дуже важливо, як працює на судині. І подивіться, будь ласка, дослідження Perfect каже нам, що перендобрил дуже добре впливає на ендотелій-залежну вазодилатацію. Тобто він призводить до поліпшення ендотеліальної функції. І, може, це вкладає, це є вклад теж на оцей кардіоваскулярний прогностичну дію. Крім того, дослідження перспектив показало, що дуже важливо, застосування перендоприла може приводити до стабілізації атероми. А ми пам'ятаємо з вами, що зараз не тільки відсоток звуження карадарної судини, а ще й нестабільність пляшки має велике значення для формування подальших катастроф. Тому перендоприл призводить до стабілізації атероми і зниженню ризику її розриву і тромбозу, тобто виникнення інфаркту міокарду, якщо ми кажемо про коронарні судини. Pertinent дослідження показало, що є дуже великий позитивний вплив на ендотеліальну еносинтетазу. Застосування перендоприлу збільшує не тільки її експресію, але ще збільшує активність цієї синтетази. І отаке позитивна дія на еносинтетазу за рахунок перендоприлу, вона дійсно переважає такі інгібітори АПФ, як трандолаприл, раміприл, енолаприл. Ну і крім того, є ще дані, які вказують на те, що перендоприл може зменшувати рівень апоптозу в ендотелію приблизно на третину. Це теж дуже важливо для стабілізації і для судинних ефектів. Крім того, є результати, що цей препарат дуже добре діє у хворих з ішемічною хворобою і цукровим діабетом. І це дійсно так показали дослідження Persuade. Але
тут так само, як досліджені Європа. Подивіться, будь ласка, оцей протекторний ефект діє вже тоді, коли ще нема значного зниження артеріального тиску. Дуже добре зарекомендував себе препарат як безпечний і найголовніше ефективний у хворих похилого віку. Середній вік пацієнтів був 73 роки в дослідженні Пріамі. Але ми ж кажемо, що нам треба все-таки починати лікування з комбінації. Сьогодні ми будемо розмовляти про комбінацію з антагоністами кальція, тому я починаю з результату метааналізів майже 30 досліджень, 160 тисяч пацієнтів, які показали, що антагоністи кальцію дійсно можуть дуже добре впливати на кардіоваскулярний прогноз. Але я хочу трошки більше зупинитися на цьому дослідженні Камелот. Воно було проведено за допомогою IVOS, тобто інтракоронарного ультразвукового дослідження, яке показало, що застосування амлодипіну у хворих з ішемічною хворобою серця і нормальним рівнем артеріального тиску, тобто без гіпертензії, призводить до уповільнення прогресування атеросклерозу. Це дуже важливо. Тому ми не забуваємо про цю дійсно ефективну комбінацію терендоприлу з амлодипіном, антагоністом кальція, яке показало свою ефективність у такому дуже добре відомому дослідженні, як ЕСТАТ, яке було припинено через 5,5 років, тому що ця комбінація амлодипін-терендоприл, вона була попереду комбінації атенолол-тіазін. І я хочу тільки підкреслити, подивіться, крім того, що були позитивні впливи на кардіоваскулярний прогноз, комбінація терендоприлу з амлодипіном знижувала ризик виникнення цукрового діабету майже на 30%. І дуже цікаві дані були представлені у 2018 році на Європейському конгресі в Мюнхені, де досліджувалась комбінація перендоприл з антагоністом кальцію і плацебо з антагоністом кальцію. Так от з'ясувалося, що там, де було застосовано два препарати, то показники первинної кінцевої точки, це кардіоваскулярна смерть, нефантальний інфаркт, успішна реанімація, були значно нижчі, ніж там, де була комбінація з плацебо одного з препаратів. Все це свідчить не тільки про синергічний ефект перендоприлу з амлодипіном, але все-таки вказує на важливість перендоприлу. Не забуваємо про цю ефективну комбінацію. Кому її слід призначати? Ну, перш за все, це пацієнти з хронічною хворобою нейроартеріальною гіпертензією, аблітеруючим атеросклерозом судин, ХОЗУ, цукровим діабетом, перенесеним інфарктом міокарда і ішемічною хворобою серця. І далі я хочу переадресувати вам, Сергій Валерійович, слово з приводу ішемічної хвороби серця. Це, я думаю, не менш важлива проблема, ніж артеріальна гіпертензія на сьогоднішній день. Будь ласка, Сергій Валерійович. Дякую, вельмишановний Дмитре Васильовичу. Ви знаєте, я от, власне, із задоволенням прослухав ваш виступ і хочу в черговий раз нагадати колегам, дійсно, зараз в умовах пандемії COVID-19 важливу роль в дестабілізації коронавірусної хвороби відіграє ендотеліопатія, ендотеліальна дисфункція. І призначення таких гіпотензивних молекул, зокрема молекули перендоприлу, дійсно покращує прогноз. І пригадуєте, вельмишановний Дмитре Васильовичу, наприкінці грудня місяця Європейське кардіологічне товариство видало певний консенсус, який говорить про те, що ендотеліопатія відіграє ключову роль у виникненні в тому числі і тромбозів, і артеріальних, і венозних при COVID-19. І, власне, кардіологічні препарати, зокрема інгібітори ангіотензин перетворювального ферменту та ряд інших, чинять сприятливий вплив.
Якщо говорити про ішемічну хворобу серця, то після артеріальної гіпертензії при пандемії COVID-19 це друга за частотою причина смертності населення. Про це свідчать численні дослідження. І от, власне, виходячи з того, що серцево-судинні захворювання – це високий ризик тяжко захворіти на COVID-19, або високий ризик в умовах обмежених, як ми вже сьогодні говорили, ресурсів, отримати вчасну медичну допомогу, то експертами Європейського кардіологічного товариства в березні минулого року, а згодом наприкінці липня минулого року вони були оновлені, це своєрідні настанови, навіть не настанови, а поради стосовно діагностики і лікування пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями під час пандемії COVID-19. І, колеги, пригадуємо, що, власне, той розділ, який стосується лікування хронічних серцево-судинних захворювань, власне, ішемічної хвороби серця, стабільної, власне, артеріальної гіпертензії, передбачає наступні основні пункти. Це уникнення контактів з потенційними хворими, загальні правила профілактики COVID-19, відтермінування планових діагностичних і лікувальних процедур, але дуже важливо – оптимізація лікування і прийом усіх призначених ліків. І в європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді широко на нинішній день використовують елементи телемедицини, про яку ми сьогодні пізніше поговоримо, для того, щоб дистанційно контролювати таких пацієнтів, проводити консультації і коригувати призначене лікування. Вашій увазі, шановні колеги, пропонується клінічний випадок, хворий 65 років зі скаргами на відчуття дискомфорту за грудиною при підйомі до другого поверху. З анамнезу відомо, що має тривалу історію артеріальної гіпертензії понад 10 років. 3 роки тому верифікована стабільна ішемічна хвороба серця, стенокардія, напруження 3-го функціонального класу. Тоді ж проведено коронару ангіографію і було відмічено мультисудинне пошкодження. Гемодинамічно незначимі бляшки, але все ж таки 35-40% стенозу правої вінцевої артерії і передньої міжлундочкової гілки лівої вінцевої артерії. На жаль, незважаючи на такий букет, на таке поєднання і гіпертензії, і стенокардії, пацієнт продовжує курити, причому курить уже понад 25 років. В нього ж обтяжений анамнез по артеріальній гіпертензії та гострих коронарних синдром батька і матері. При об'єктивному обстеженні досягнуті цільові значення артеріального тиску 125/70, дещо підвищена, проте в межах норми, але підвищена частота серцевих скорочень 80 ударів за хвилину. Пацієнт має ожиріння першого ступеня. При електрокардіографії, ехокардіографії ознаки гіпертрофії лівого шлуночка. Серед показників ліпідограми звертає на себе увагу підвищений вміст холестерину ліпопротеїдів низької густини. Пацієнт отримує бісопролол 5 мг, перендобрилу 8 мг, низькі дози ацетилсаліцилової кислоти і 10 мг розувастатину. Стоїть питання, що очевидно щось необхідно змінити в лікуванні такого пацієнта, адже пацієнт і далі залишається симптомним. Насамперед, Дмитро Васильович сьогодні про це вже говорив, немає лікування будь-якого захворювання, особливо серцево-судинного захворювання, без модифікації способу життя і контролю факторів ризику. Я сьогодні був вражений цією статистикою, де, на жаль, дійсно більша частка населення нашої країни провадить нездоровий спосіб життя, ну, в принципі, і це і надмірне споживання алкоголю, і нездорових для серця і судин продуктів у нас буде ще на наступний тиждень в силу святкування Великодних свят. Проте необхідно пам'ятати, що кардіологічний пацієнт повинен обов'язково після рекомендацій родинного лікаря, після рекомендацій кардіолога дотримуватися головних правил здорового способу життя і корекції чинників ризику. Буквально нещодавно опубліковане величезне дослідження з залученням понад 4000 пацієнтів, хворих на стабільну і ішемічну хворобу серця, яке показало, що корекція щонайменше 4 чинників ризику – відмова від куріння, достатня фізична активність, внормування ваги і дотримання певних елементів здорового харчування – це в середньому на 60% зниження кардіоваскулярної смертності і в середньому на 35% зменшення ризику трансформації стабільної ішемічної хвороби серця
гострий коронарний синдром. Ми з вами знаємо настанови Європейського кардіологічного товариства 2019 року по лікуванню хворих на хронічні коронарні синдроми чи стабільну ішемічну хворобу серця. Відповідно до призначення, що йдеться мова про стенокардію напруження, нам необхідно в даного пацієнта відкоригувати препарати у двох напрямках. Перший – це головна, одна із головних груп препаратів – це антиангінальна терапія, основна мета – це усунення симптомів ішемії. Очевидно, даний пацієнт на бісопрололі 5 мг не має відповідного хорошого антиангінального ефекту. І друга група препаратів – відкоригувати йому також, в тому числі, і прогноз-модифікуючу терапію. Якщо ж говорити про антиангінальні ліки, вони, як і в попередніх настановах, так і в настановах 2019 року, умовно поділяються на дві групи. Препарати першої лінії – це бета-адреноблокатори та блокатори кальцієвих каналів, і препарати антиангінальні другої лінії – нітрати тривалої дії, івабрадин, нікорандил, триметазидин і ранолазин. 2017 рік, на мою думку, один із найкращих позиційних документів, консенсусних документів під егідою професора Феррарі, який в свій час, тривалий час, був президентом Європейського кардіологічного товариства. Група експертів, які постійно займаються хронічними коронарними синдромами, це діамантові настанови стосовно персоніфікованого лікування стенокардії. І от, власне, якщо подивитися на ці настанови, на цю візуалізацію у вигляді своєї рідного діаманта, яка, як пригадуєте, колись була в давніх настановах по лікуванню артеріальної гіпертензії дещо подібна, то практично всі антиангінальні ліки першої і другої лінії можна поєднувати між собою. За винятком івабрадин і недегідропіридинові блокатори кальцієвих каналів дилтіазем і верапаміл. І так само не слід поєднувати бета-адреноблокатори і недегідропіридинові антагоністи кальцію, той же дилтіазем чи верапаміл, в силу спільних побічних ефектів. Проте в 2019 році, власне, це торкається нашого пацієнта. Пацієнт, який отримує бета-адреноблокатор в максимально переносимій дозі, але не досягає частоти серцевих скорочень цільової, у нього 80 ударів за хвилину. Так от, ця когорта пацієнтів, в додаток до бета-адреноблокатора, повинна отримувати або недегідропіридиновий антагоніст кальцію, верапаміл чи дилтіазем, але є малесенька зноска експертів, яка говорить, що виключно низькі дози бета-блокера і недегідропіридинових антагоністів кальцію. І поряд з тим ретельний моніторинг частоти серцевих скорочень і електрокардіографії. Я в своїй практиці і до цього часу, і після настанов 2019 року цей підпункт пропускаю і одразу перехожу до третього кроку, де поєдную бета-адреноблокатор із блокатором кумедних каналів чи фанні каналів синусового вузла препаратом івабрадин, добре нам з вами відомий. Чому? По-перше, безпечна комбінація, відсутність спільних побічних ефектів і ефективний контроль частоти серцевих скорочень, але маленька ремарка за умови синусового ритму. Відомо, що частота серцевих скорочень – це ключовий фактор, який визначає прогноз пацієнтів із стабільною ішемічною хворобою серця. Це безпосередній головний, один із головних предикторів ризику кардіоваскулярної і загальної смертності. На жаль, за даними світової статистики, більше 40% пацієнтів із стабільною ішемічною хворобою серця, незважаючи на прийом бета-адреноблокаторів, в силу недодозування, в силу, можливо, низької прихильності, в силу, можливо, непереносимості високих доз бета-адреноблокаторів, не досягають цільових значень частоти серцевих скорочень. За даними дослідження Браво, яке було проведено із відомою молекулою івабрадином препаратом Бравадин, в тому числі на теренах нашої держави, поєднання бета-адреноблокатору із бравадином і івабрадином показало зменшення більше ніж в 5 разів пацієнтів із верифікованою стенокардією напруження, нападів заградинного болю або його еквівалентів, зменшення частоти серцевих скорочень і покращення функціонального класу стенокардії напруження у таких пацієнтів.
Далі наступний пункт – це прогноз-модифікуюча терапія. Це, без сумніву, антитромбоцитарна терапія, яка є в нашого пацієнта. Це ацетилсаліцилова кислота в цій ситуації в низьких дозах. І до прогноз-модифікуючої терапії відноситься, без сумніву, ліпідзнижувальна терапія, статини при недосягненні цільових значень холестерину, ліпопротеїдів низької густини, залежно від ризику, кардіоваскулярного ризику пацієнта, поєднання статинів з езетимібом або статин і ізотиміб та інгібітори PCSK9. До прогноз-модифікуючої терапії також відносяться інгібітори ангіотензин-перетворального ферменту, і про протипоказах до призначення інгібіторів АПФ призначаються сартани. Пам'ятаємо з 2019 року, що даний пацієнт, оскільки є пацієнтом дуже високого ризику небажаних кардіоваскулярних подій, надмірна вага, курить, обтяжений анамнез по ІХС і артеріальній гіпертензії, є артеріальна гіпертензія, пацієнт має мультисудинне ураження. Таким чином, рівень холестерину ліпопротеїдів низької густини в плазмі крові в нього повинен бути менший, як 1,4 мілімоль на літр. І тому було проведено корекція лікування. В додаток до бісопрололу в дозі 5 міліграм призначено препарат Бравадин по 5 міліграм двічі на день, додано ще один антиангінальний препарат другої лінії триметизидин по 35 міліграм двічі на добу, залишено перендоприл в якості і гіпотензивного препарату, і прогноз модифікуючого пацієнтів зі стабільною ішемічною хворобою серця, залишено ту ж саму низьку дозу ацетилсаліцилової кислоти 75 міліграм і збільшено дозу розувастатину препарат Роксера до 20 міліграм. Відповідно до чинних європейських настанов нам необхідно повторно запросити такого пацієнта на контроль щонайменше через 2-4 тижні для того, щоб оцінити відповідь його на антиангінальну терапію. І, власне, в контексті COVID-19 досить цікаві дані одного із досліджень стосовно ефективності івабрадину при синдромі постуральної ортостатичної тахікардії. Дуже відрадно, що на одному із консиліумів Марини Миколаївни вже говорили про даний синдром. Синдром, який виникає в ряді пацієнтів, характеризується раптовим зростанням частоти серцевих скорочень на 30 і більше ударів за хвилину впродовж 10 хвилин стоячи, зникнення або зменшення цього прискореного серцебиття лежачи чи в сидячому положенні. Обов'язково слід зауважити, що синдром постуральної ортостатичної тахікардії – це діагноз виключення. Виключити інші причини тахікардії – дегідратація, анемія, токсичні впливи. І, на жаль, часто даний синдром трапляється в пацієнтів із постковідним синдромом. Так от, івабрадин – за даними рандомізованого клінічного дослідження по використанню даного препарату пацієнтів із гіперадренергічною постуральною ортостатичною тахікардією вірогідно зменшував частоту серцевих скорочень, покращував якість життя і зменшував концентрацію норадреналіну у плазмі крові. Вельмишановний Дмитре Васильовичу, все ж таки, повертаючись до COVID-19 і несприятливого впливу на міокард, скажіть, будь ласка, як часто трапляється пошкодження міокарду і інших елементів серцево-судинної системи у пацієнтів з COVID-19? Більше того, нам з вами зараз добре відомо, що багато пацієнтів, котрі перенесли середньотяжкі чи тяжкі COVID-19, звертаються до родинних лікарів і до кардіологів, в тому числі із проблемами серцево-судинної системи. Дякую, Сергій Валерійович. Я хочу тільки сказати, що звертаються з проблемами кардіоваскулярними навіть ті, хто в легкій формі переніс. А в середньому, ну, я хочу тільки сказати, що ці дані стосуються оцих перших двох хвиль. Що буде після третьої, або, як зараз кажуть, продовження другої хвилі, ще ніхто не знає. Зі свого опиту я можу сказати, що дійсно пацієнти з кардіоваскулярними патологіями, ну, в першу чергу я займаюся міокардитами, я почав стикатися десь приблизно у вересні того року.
І література дає нам, що до 20% таких пацієнтів мають проблеми з серцем, з функцією серцево-судинної системи. Але я хотів би наголосити на тому, що дуже велике різноманіття симптомів, дуже велике різноманіття проявів. Тобто міокардит, я просто цим займаюсь, і, мабуть, у мене більш за все таких пацієнтів. Але ми не повинні забувати, що є ще дуже важкий перебіг під час інфекції. Це фульмінантні, гострі, важкі міокардити, які навіть можуть закінчитися зупинкою серцем, кардіогенним шоком. Це може бути так звані інфарктоподібні, гострі коронарні симптоми або погіршення вже існуючої ішемічної хвороби серця, що призводить до виникнення дійсно стандартного гострого коронарного синдрому. Це можуть бути різноманітні аритмії, порушення ритму серця, провідності. Це може бути оця кардіоміопатія, стрес індукована, є там такі механізми, які ми більш знаємо до цього, як кардіоміопатія та Кацуба. І майже у 20-25% це пошкодження перикарду з формуванням перикардіального випадку. Але ми, розумієте, ми не повинні зразу вже кидатися лікувати будь-на-що. Ми повинні все-таки пам'ятати, що ковідна інфекція дуже підступна. І якщо гострий COVID-19 це в середньому до 4 тижнів, то є так ще званий постковідний синдром, який триває більше ніж 12 тижнів і може давати дуже велику кількість симптомів. Ну, оцей постковідний синдром, він входить, так як і симптоматичний ковід, входить у термін тривалий ковід, long-lasting, який зараз звучить все частіше і частіше. Тобто ми бачимо, що дійсно різноманітні проявлення, різноманітні симптоми можуть продовжуватись більше, ніж 12 тижнів. Тому, якщо ми кажемо про нашого пацієнта, який звернувся до допомоги, то ми повинні дійсно, перш за все, приділяти увагу симптомам, жалобам, проявам. А вони можуть бути дійсно різноманітні. Генералізовані болі, втома, дихальної системи, задишка з кашлем. Якщо ми кажемо неврологічні прояви, це погіршення когнітивних симптомів, це може бути прояви периферичної нейропатії і дуже серйозні. Є приклад, коли після ковіду на фоні цукрового діабету розвилася дуже важка полінейропатія, міопатія у пацієнтки. Можуть бути порушення сну, можуть бути делірії у людей похилого віку, можуть бути оці прояви болях в суглобах, у м'язах, тобто міопатії, кістково-м'язеві симптоми, ну і кардіоваскулярні, дуже добре нам відомі, стиснення, здавлення в грудях, болі, серцебиття. І тому, коли пацієнт приходить ось з цими жалобами, ми повинні зразу же спробувати на першому етапі віддиференціювати. Це дійсно йде кардіоваскулярна патологія, чи все-таки ще продовжується коронавірусна інфекція. Тут нам можуть дати дуже велику інформацію, от не такий вже великий обсяг досліджень. Перш за все, це з'ясування рівню тропонінів і або те, це рівень натріуретичного пептіду або ProBNP, це електрокардіограма і холдерівське моніторування і якщо є така змога, ехокардіографічне дослідження. І якщо сімейний лікар в змозі все це перевірити і є зміни, то він повинен далі спрямовувати пацієнта до спеціалізованого клініки, до кардіолога. Але я хочу застережити, що оці всі прояви, ви бачили, вони дуже різноманітні, вони можуть змінювати.
можливість. І навіть якщо ми бачимо якісь жалоби з боку хворого, якщо ми бачимо якісь лабораторні зміни, ми бачимо зміни інструментальних методів і думаємо, що це дає нам підставу поставити зразу міокардит, то це дуже велика помилка. Всі ці зміни дають нам змогу думати, поставити лише попередній клінічний діагноз міокардит, а остаточно це вирішується за допомогою МРТ, це в усьому світі, а іноді при деяких таких дуже важких проявах застосовується ендоміокардіальна біопсія. Я не помилився, ендоміокардіальна біопсія не є тим золотим стандартом, який повинен проводитись скрізь, завжди і усім. Він проводиться зараз лише в дуже важких проявах серцевої недостатності, яка або виникла вперше дуже короткий термін, або не піддається стандартному лікуванню. Ну, все-таки я так стикаюся з такими проявами вже після ковідної інфекції. І ми вже казали, що, Сергій Валерійович, вам, ну як кажуть, пішло все на спад, да? А у нас ще тільки кажуть, що може таке бути колись, ближайші тижні. Тому ви, мабуть, маєте більший такий клінічний опит, що робити далі з цими пацієнтами, які клінічно одужали. Як, чи треба і як треба за ними спостерігати. Тому що до мене приходять тільки з міокардитами все-таки. І це дуже вузький прошарок пацієнтів. Будь ласка. Дякую, дякую, вельмишановний Дмитре Васильовичу. Дійсно, ще раз повторюся, що на щастя, Івано-Франківська область уже послабила карантин. Дійсно, легше стало працювати. Я працюю на базі двох лікарень. Це моє кардіологічне відділення Центральної міської клінічної лікарні, яке поки що ще перепрофільовано, але вже гадаю, що з понеділка ми знову почнемо працювати із кардіологічними пацієнтами. І на базі першої міської лікарні, і там суттєве зменшення пацієнтів. Це, по-перше, краще і менший тягар для медичного персоналу. Є, скажімо так, невеличка змога відпочити. А що стосується так тривалого спостереження таких пацієнтів, чи навіть пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, пацієнтів, які перенесли COVID-19, я думаю, що і ви, вельмишановний Дмитре Васильовичу, і вельмишановні колеги, уже давно працюємо з окремими елементами, скажімо так, телемедицини, тому що дуже добре, що є смартфони, нас завантажують програми і Viber, і WhatsApp, і Telegram, і Zoom, і багато інших. Пацієнти нас турбують, добре, що турбують, раз турбують, значить ми потрібні. Надсилають результати і електрокардіографічного обстеження, і лабораторних обстежень, а ми, в свою чергу, по мірі можливостей коригуємо лікування і призначаємо. Звичайно, воно не заміняє безпосереднього контакту, безпосереднього фізикального обстеження, проте є одним із елементів для того, щоб зменшити смертність в період пандемії COVID-19. І буквально досить цікаве дослідження трапилося мені нещодавно, минулого тижня, в одному із останніх номерів американського журналу Американського коледжу кардіологів. Дослідження, яке показало, що COVID-позитивні пацієнти, які потрапляють в стаціонари з приводу гострого інфаркту міокарду із підйомом сегменту СТ, на жаль, втричі частіше помирають внутрішньошпитально зазвичай або внаслідок пізнього поступлення, або внаслідок додаткового несприятливого впливу коронавірусної хвороби, унаслідок інсульту, поворотного інфаркту міокарду і повторної непланової реваскуляризації. Тобто повертаюся і повторююся стосовно важливого елементу і ролі дисфункції ендотелію, як наслідок коагулопатії у пацієнтів із COVID-19. Якщо ж говорити про кардіологічних пацієнтів, то вони, звичайно, повинні бути моніторовані і родинними лікарями, і по можливості кардіологами. Ми вже маємо ці всі додатки в своєму смартфоні. На жаль, поки що в нашій державі немає в більшості лікувально-профілактичних закладах підтримуваних державою чи іншими фондами програм, проте
та ж Європа, та ж ті ж Сполучені Штати Америки і Канади мають чітко розроблені стратегії онлайн-консультації в умовах пандемії, де лікувально-профілактичний заклад, до якого закріплений пацієнт, надає останньому певний ідентифікаційний код. Пацієнт забезпечується програмним забезпеченням, встановлює на свій телефон чи Zoom, чи інший якийсь додаток, отримує логін і пароль від лікувально-профілактичного закладу. Йдеться мова про планування консультацій, онлайн-консультацій з лікарями. Під час онлайн-консультації призначається лікування, йдеться корекція попередньо призначеного лікування. І таким чином пацієнт навіть в умовах тяжкої пандемії є захищений і контрольований в плані симптоматики від різних хронічних захворювань.